Всім привіт великий! Вітаю вас на своєму каналі, запрошую на перегляд асортименту в магазині Аврора. 34 бачу, теплі чоловічі, по 49, по 39, навіть є 29, 27 і 22 гривні дитячі. Так. Very Perry 34, Millennium 44, але це не як ціна, мені здається, ціна трішки дешевше був. Дивіться, які гарні келихи привезли. О, які красиві, 77 гривень келих для шампанського. Дивіться, які грілки для рук. На 10 годин тепла. В руки можна, 2 штуки в упаковці. Де можна струсити, залишити на повітрі на 5-10 хвилин, помістити в кишені або в рукавиці. Цікава така штучка, 34 гривні вона зараз. Так, ну якщо ми вже тут біля продуктів, давайте розглянемо ціни. Так, какао напій Несквік, де він є, його заховали. Ось він є, 44 гривні, 140 грамів. Велику Нескафе Голд. Вагою 210 грам можна придбати в Аврорі 249 гривень. Економія 100 гривень. До 4-го бачу, лютого. Ось такі дві кави, еспресо, кава зі Львова. Дві штуки по 450 грам, зараз по 179. Кава в зернах, тут цілий кілограм, також зараз зі знижкою. Розчинна кава у склі, 200 грамів, також зараз зі знижкою. Ось така кава розчинна. Тут є карамель, ірландський віскі по 69 гривень. В акції чай Ловаре, тут 4 смаки по 8 пакетів, 52 гривні. Дивіться, ось такий набір чаю, трипільське сонце, чорний та лісові ягоди, в упаковці по 20 штук. Зараз можна придбати за 34 гривні ось цей набір. Ось такий набір Шерлок, по 25 пакетів, 50 пакетів разом, дві упаковки, 44 гривні. Чорний чай з лісовими ягодами, 20 пірамідок, 29 гривень. Зі знижкою чай Мономах, чорний та зелений, 25 пакетів, 29 гривень. Кава старого Львова, вже мелена, смажена, 200 грамів. А ось такий чай можна придбати за 9 гривень, 18 пакетів, чорний, міцний. Фруктовий напій Капризон 200 грамів, 17 гривень. Молоко згущене зараз також в акції. Набір цукерок Житомирські ласощі, 44 гривні, 180 грамів. Акція вже скінчилась до 14-го. Я вам хочу сказати, що в Рурі також акції, навіть без акції приправи по 7 гривень. Це також недорого, мені здається. Так, перець чорний по 7 гривень. По 9 гривень приправа карі. До моркви по-корейськи 7 гривень. Приправа куряча універсальна 90 грамів 12 гривень. Ну, наближається День Валентина, да? Дивіться, які чашки. По 44 гривні. Салатник скляний на ніжках. Виглядає навіть дуже красиво. Салат з бурячок буде на нього. Надзвичайно в ньому гарно буде мати вигляд. 49 гривень. Ось такі кошики також з'явились в різних кольорах. Досить цупкий матеріал. З ручками, і тут сам цей тримач металевий. Вісімдесят чотири гривні, на жаль, не написано, наскільки
А літрів він об'ємом іде. Ось такі захисні капелюшки, мабуть, для дітей. Коли миєте голову, щоб водичка не попадала в очки. Також розмір регулюється. Кольори в асортименті. Металева скринька для дорогоцінностей або на подарунок щось подарувати. Зараз вона... А дивися, отут зверху все було, бачиш? Так, ось такі миски на 6 літрів, 44 гривні. Є трішки більші. Зараз подивимось ціну. На жаль, нема ціни. Знову з'явилися ось ці формочки, набори, як їх називають, для печива, фігурні, як квіточки. Ну і, звичайно, зірочки. Куди ж без зірочок? Я вже ці ланчбокси показував, вони надзвичайно круті, але вони, ну, для дітей до школи, мабуть. Це дорослий собі не візьме на роботу, але цікаві дуже. Ой, зараз вони в акції. 64 гривні, минулий раз були по повній вартості. Надзвичайно гарні салатники у вигляді сердець. Кольори в асортименті. Ціна 44 гривні. Так, ось такі кошики з'явились, кольори в асортименті. Зараз проб'ємо ціну. 64 гривні. Ну, нарешті щось не пластикове. Трішки порівняти і буде гарна миска. Тарілка, не знаю, салатниця. У мене є така самісінька, тільки інакшого кольору і трішки менше. Зараз проб'ємо ціну. 119 гривень кошик декоративний, текстиль в'язаний. Знову щось не пластикове. Дивіться, який гарний декоративний кошик. Має петельку, можна повісити його в ванні. Дуже оригінально зроблений. Також зараз проб'ємо з вами ціну. 55 гривень. Я знайшов ось такі кошики, як щойно показував. Тільки вони йдуть за розміром трішки менше і багато різних кольорів. 99 гривень. Дуже хороша дошка для дітей. Пиши та стирай. Ось вже в наборі іде фломастера, який пише і стирає. І дві магнітні такі, я не знаю, може навіть на холодильник можна. Два магнітних тримачі. Якщо на холодильник можна, це взагалі буде круто. 99 гривень. На холодильнику написали повідомлення і пішли на роботу. Або список покупок в Аврорі. Ось такі нові диспенсери з'явились. Дивіться, які вони зручні. Можна все покласти і губки, і шкряпки. Органайзер ось такий кухонний. І вже в ньому можна сюди налити рідину для миття посуду. Ціна 99 гривень. Набір гачків. В наборі 5 штук. Максимальна вага 3 кг. 29 гривень. Набір металевих гачків 5 штук, 34 гривні. Ось такі можна придбати за 22 гривні. Ось такі невеликі салатники квадратні по 27 гривень на 1,5 літри, кольори в асортименті. Є трішки більше, також кольори в асортименті по 34 гривні на 2,5 літри. Ємності для зберігання. Кругла на 2 літри з кришкою, яка закручується. Ціна її 29 гривень зараз, була 49. Калоші з хутром 129 гривень. Металеві скриньки, вони вже були в Аврорі, але мені здається 49 гривень скарбнички. Треба міняти малюнки вже, щоб щось новеньке було. Міні-капучинатор. У мене такий самісінький я купував. Досить непогана штука. 29 гривень. Універсальне мастило 55 гривень.
пасатіжі. 99 гривень. Навісний замок 69 гривень. І дивіться, зараз ось такий трішки більший замок навісний, він в акції 59 гривень. Лампочки в Аврорі в асортименті. Зараз найдешевше в акції 49 гривень. Світлодіодні 39. Ось такий з'явився ліхтарик світлодіодний, портативний, з USB зарядкою. Він зараз зі знижкою. Я вам хочу дуже подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Набір світильників з пульту управління 169 гривень. В Аврорі навіть є ось такий компас, дивіться. Він дійсно показує. Ви собі уявляєте, нас такі тільки в школі вчили в компасом, якщо десь заблукали, з компасом ходити обов'язково 29 гривень. Ось така подушка з підігрівом, хто мерзне дуже. Старші люди, я знаю, досить часто мерзнуть. Моя бабуся мерзла завжди, і вона грілку гріла, набирала кип'яток. Дивіться, вона зараз 299-219, вона в акції. До 4 лютого акція. Увімкніть дзвіночок. Дзвіночок на каналі, щоб ви знали про всі акції перші. 10 гривень панкод і клуб 4 лапи. Краще, мабуть, оцей взяти, тому що всі пишуть, що не дуже якісний оцей корм. 13 гривень. І фрійський стаж також каже, що добрий по коментарям. 11.50 зараз. Акція закінчилась, бачите, що варто звертати і тут. А ні, акція не скінчилась до 31-го. У мене вже, бачите, вже акція скінчилась. Також бачу, бо трохи вже привозять насіння в Аврору. Досить непогана штука. Ось така для прочищення зливних труб. Металева. Давайте проб'ємо ціну. 88 гривень. Ось такі сумки новинки, вони вже були в Аврорі колись, але вони досить зручні, ось такі прямокутні і дуже красивий, мають широкий пасок, закриваються на застібку і навіть не видно замка. Досить оригінально зроблені, ну помістити сюди, поміститься і гроші, і мобілочка. Гарна штучка, мені дуже подобається, зверніть увагу, дівчата. І колір такий, в принципі, універсальний. Ціна 229 гривень. Знайшов ось такі вільветові, теж непогані, вам скажу, дійсно непогані, з двома широкими ручками на застібку кнопку і всередині ще ось он такий на через плече, сюди треба положити всередину. Ну, цікаво, також цікаво, кольори в асортименті, зараз проб'ємо ціну. 129 гривень. Кому ще потрібні набори, ще не допродали. Вони зараз, здається, дешевше, якщо не помиляюсь. Вони зараз 44 гривні, і не треба нічого купувати на якусь суму в Аврорі. Раніше було за умови придбання, здається, на 99 гривень. А тепер ось купуйте, може там щось і буде. Може щось попадеться, якась вам прикраса. Так, швабри. До речі, зараз добре стоїть наклейка на ці. Ну, проб'ємо. 199 гривень швабра. З віджимом. Хочу нагадати про акцію на заколки крави для волосся. Мінус 30% 16 по 22 січня. Безкінечність. 39 гривень коштує набір із 100 штук резинок. Дивіться, який гарний краб заколка. Красивий, да? На літо 34 гривні.
знайшов ось такі досить непогані, красиві обручі для волосся. 39 гривень. Чокер, а я стою і думаю, як же ж називався він. Пам'ятаю, був такий період, що дівчата носили чорні такі чокери. Набір резинок маленькі та великі. Упаковка коштує 22 гривні. Зараз кисневий відбілювач містер Хелен, місіс Хелен. Можна придбати за 59 гривень. Дорожній фен. До речі, в кого вдома мало місця, можна також використовувати, багато місця не займає. А ось такі серветки вже по 7 гривень можна придбати, в упаковці 12 штук. Ось такі кольорові спонжики в наборі, 88 гривень набір, 6 штук в упаковці. Вам гарних вихідних, міцного здоров'я, мирного неба. Сподіваюсь, у вас все гаразд.